Це був наче апокаліпсис, так згадують ніч проти 11 вересня жителі Дніпра. Мешканці прилеглих будинків та працівники, розташованих поблизу місця ракетного удару магазинів, і досі оговтуються від ворожої атаки та ліквідовують наслідки. Зараз прибирають розтрощені конструкції і пошкоджені дерева та готуються встановлювати нові вікна і ремонтувати дахи. Загалом від російської ракети постраждало 47 будинків. Це адміністративні будівлі, магазини, ринок, склади та багатоповерхівки. Вже третю добу допомагають дніпрянам позбутися сміття та уламків і міські комунальні служби. На місці побувала наша Анастасія Вільхова. Вибиті вікна, купа скла та будівельного пилу. Наче все в якомусь фільмі про апокаліпсис. Так згадує ту ніч Наталія. Її квартира в сотні метрів від місця прильоту. Ночі я проснулась, виходить, від цього страшного взриву. У мене впав карніз, повністю вибиті були стекла. Ну вот эта дверь отвалилась, упала на меня, как она, я не знаю, не разбила меня, потому что она зацепилась за вот эту штору. Это балконный полностью блок упал на меня, все стекла, весь балкон, все было здесь в стекле. Я, естественно, выбежала с собакой, ну этот ужас, пыль, все было, ну невозможно. В коридорі потолок отвалився. Жінка дивом вціліла, відійшла від шоку та навіть встигла встановити деякі вікна. Балконні шибки поки затягує плівкою. Та попри пережити, оптимізму жінка не втрачає. По сусідству з Наталею – магазин. Йому теж дісталося. Ці кадри відзняті у неділю. Ну, таке у нас. Утро не добре, мама. От. Нет у нас двух окошек. Сейчас буду смотреть, что с дверьми. Выломаны, не выломаны. Ну, наверное, выломаны, потому что я их открыла. Ну, сейчас буду открывать, закрывать. Смотреть, что, как их, бля, поправить, исправить. Что с ними произошло. Вот. Ну, и эти рулеты тоже. Детали нахрен тут все. Зараз магазин працює. Наслідки ворожої атаки прибрали. У нас не було двоє вікон, не було дверей і не було рилетів. Тобто воно все було вивернуто, все в склі. І вчора цілий ранок ми наводили порядки, міняли вікна і рилети. Третю добу поблизу місця прильоту продовжують наводити лад. Вибуховою хвилею пошкодило з півсотні будівель. Більшість – житлові будинки. Там розбиті вікна, посічені фасади та дахи. Як тимчасове рішення, вибиті шибки комунальники затягують плівкою. Потім в міськраді обіцяють встановити нові вікна як у квартирах, так і у під'їздах. Ми будемо допомагати нашим місцевим жителям стосовно дахів та стосовно вікон. Як мені докладають підлегли, десь нам потрібно 2-3 тижні, щоб після того, як ми все перекриємо плівкою, ми вже змогли придбати вже нові вікна або знайти скло, бо дуже багато руйнувань. Ракетний удар 11 вересня завдав найбільших пошкоджень за час війни у Дніпрі. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».